15 нових сучасних комп'ютерів з підключенням до мережі інтернет – результат конкурсу «Бібліоміст». В ньому взяли участь бібліотекарі Слов'янська і змогли довести їх проекти гідні уваги. І центральна бібліотека, і всі філіали, які будуть приймати участь в цій програмі, пишуть кожен свій проект. Затем це відправляється в Київ в трьох екземплярах. І після перевірки на відповідь мінімальним требованням, программа проекта дается на проверку трем независимым экспертам. Кто эти люди? Они не знают друг друга. Мы не знаем, кто проверяет какую область. Но они выставляют онлайн оценки. И по результатам, усредненным результатам оценки каждого эксперта, библиотека набирает некий проходной балл. И если он выше того уровня, который задан в данном раунде, библиотека становится победителем. І якщо Слов'янськ став победителем, це значить, що він набрав необхідне кількість балів. Проєкт «Безкоштовний інтернет для публічних бібліотек» в Слов'янську діє з 2006 року. Саме тоді Центральна бібліотека вперше впровадила всесвітню мережу в своїх стінах. На сьогодні завдяки накопиченому досвіду інтернет є не лише в Центральній бібліотеці, а й в трьох її філіалах. В обновленому інформаційному центрі буде, звісно, більш якісно і більше услуг. Тут буде працювати і скайп у нас. Ми можемо працювати в бизнесе, мы можем получать новую информацию, мы можем устраивать виртуальные какие-то экскурсии и проводить развивающие игры с детьми. Слов'янські бібліотекарі тепер вчаться самі і допомагають іншим. З появою комп'ютерів і інтернету популярність бібліотеки значно зросла. Інтернет-центр відвідують люди різного віку, багато школярів і молоді. Я часто сюди хожу, тому що люблю узнавати багато чого цікавого. Я підготовлюю дополнительні сообщення на уроках і не люблю багато читати книжок, а можу саме основне вибрати в інтернеті. Ще одна інновація завдяки програмі «Бібліоміст» – зона Wi-Fi, яка дозволяє користуватися інтернет-ресурсами без прив'язки до місця. Бібліотекарі впевнені, ці зміни бібліотеці лише на користь, тому мають намір розвиватися і надалі.